з тестування до звичайної контрольної. Запроваджені цього року тести для учнів 5-8 класів міністр освіти тепер називає звичайними контрольними. З 4 предметів – української та іноземної мов, математики та історії України, а в російських школах – 6 російської мови. Перший-другий рівень. Це основна базова школа, знання повинні вони показати, і вони розраховані на середній рівень і достатній. Третя частина – це творчі завдання. Тут треба учням зрозуміло, що попрацювати. Наприклад, з української мови – це твори роздуми на різні теми, тому діти повинні показати свій кругозір, знання, відношення до тієї чи іншої навіть філософської проблеми. Такі контрольні роботи учні писатимуть 45 хвилин і тільки для іноземної мови відвели 90. Розклад при цьому не змінюватимуть. Проводитиме і перевірятиме їх вчитель-предметник. Іспитом майбутні тести назвати важко. Основне відлічення итогових контрольних робот в цьому році від контрольних робот, які проводили в 2010 році, состоїть в тому, що учителі подають матеріал не по, скажімо так, собственним наработкам, а по зборникам, утвердженим Міністерством образування України. Результати контрольної вплинуть на підсумкову оцінку за другий семестр. Тому за своєю важливістю ці тести наближені до іспитів. І види тестових завдань контрольні підготовують учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Тестування в школах є не новшеством. Діти вже з таким образом здавали екзамени і будуть здавати. Ну, для многих це стресова ситуація, як для учнів, так і для їх батьків. Вчителі і учні готові до контрольних робіт. На уроках готуються, книжки купують. Один такий підручник коштує 15 гривень. І помилки хоч і незначні, але присутні. Щороку проводитимуть ці іспити чи ні, поки ніхто не знає. Пройдуть підсумкові контрольні роботи з 10 по 20 травня. А ось думки дітей про ці контрольні розділилися. Підготовка до екзаменів – такий досить напружений момент. Як ти вважаєш, нам потрібно проводити кожен рік такі ітогові контрольні роботи? Ні, мені здається, що лише в випускних класах для того, щоб вже було легше вступати в інші навчальні заклади вище. А для п'ятих, там, молодших класів це дуже якби складно мені. Звісно, щоб оцінити учащегося, як він вчиться.